Вітаю вас в ефірі «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Через сильні морози в області зареєстровано 3 випадки переохолодження, внаслідок яких 3 людей опинилися у лікарнях. Хворих на кір на Тернопільщині меншає. До 20 січня футбольний клуб «Нива» на канікулах. Президент України Віктор Янукович, перебуваючи з офіційним візитом у Республіці Індія, провів кілька зустрічей та підписав низку двосторонніх документів про співпрацю між країнами. Глава нашої держави наголосив, відтепер відносини між Україною і Індією будуть тіснішими і продуктивнішими. Перш за все, цим візитом ми намагалися значно активізувати стосунки між Україною і Індією, які дійсно були на останнім часом, майже 10 років, на досить низькому рівні. Відновила роботу міжурядова комісія, яка практично по всім напрямкам зараз разом з нашими колегами з Індії напрацьовує пропозиції для активізації наших стосунків, які спрямовані на притягнення інвестицій, на створення спільних підприємств, на отримання додаткових можливостей постачання обладнання сировини як в Індію, так і в Україну. Тобто ми вважаємо, що збільшення товарообігу, яке відбулося останнім часом майже в 10 разів, це тільки початок. І сьогодні наша головна мета по тим напрямкам, по яким ми маємо найкращі можливості, технології, розробки в тих галузях, де ми маємо можливість постачати в Індію конкурентоспроможну продукцію, ми це будемо робити. Але ми також зацікавлені об'єднати наші зусилля і залучати індійські технології. А тепер до новин краю. Управління МНС в області закликає громадян утриматися від виїзду на власних авто. Та якщо є необхідність, то уважно контролювати швидкість руху і зберігати безпечну дистанцію між автомобілями. За минулу добу рятувальні підрозділи МНС здійснили 5 виїздів для визволення транспортних засобів та людей зі снігових пасток. Кілька таких виїздів було й сьогодні. Загалом з початку снігопадів служба порятунку в нашому краї надала допомогу та визволила зі снігових заметів понад 100 автівок. У зв'язку із снігопадами Тернопільська міська рада тимчасово обмежила рух великотоннажного транспорту та заборонила паркування транспортних засобів на вулицях міста. Відповідне розпорядження підписав міський голова Тернополя Сергій Надал, повідомляє прес-служба Тернопільської міської ради. А відзавтра в обласному центрі не буде жодної вулиці не розчищеної або не посипаної. Нині в Тернополі сніг не тільки розгортали, але й почали вивозити, зазначив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Олег Соколовський. Пальномастильних матеріалів, піску, солі, шлаку вистачає. Олег Соколовський також наголосив, що комунальники працюють у посиленому режимі. Він також пояснив, чому дороги в ці дні не вдавалося належно прочистити. Перша посипка завжди неефективна. Чому? Тому що мусить війти відповідні пори асфальта, мусить спрацювати з поверхнею, і коли вже ми покриваємо наступну, то тоді починає реакція. Зараз, наприклад, коли в нас, в чому проблема міста Тернополя? У нас висока вологість. У нас вологість 190%. Тобто ми ходимо практично в воді. А тепер переходимо на дорогу. При дорозі вона, як правило, ще вища, тому що приземний шар, вологість, як правило, збільшується. Тому, як би ми не посипали, що би ми не робили,
відновлення ожеледиці є апріорі обов'язковим. Тому сіль працює тільки певний період. Потім починається знову, впав новий сніг, і вона вже не працює. Тому на даний час ми пропрацьовуємо багато різних технологій. Наприклад, сьогодні ми сипали шлаком. Чому шлаком? Ми побачили, що вже стільки утворилося леду, що сіль вже не дає того ефекту. Тільки на окремих ділянках. Шлак чому? Він ігольчистий, він впивається в лід, і коли сонце, він починає його топити. І він його настільки щеплення збільшує, що набагато краще може рухатися транспорт. На даний час ми вже виходимо практично, що вже почали навіть сніг вивозити, не тільки його збирати, а вивозити. Зараз ви бачите, що вивозиться сніг і на театральному майдані. Забираємо зараз на Сагайдачного, очищаємо вулиці. Зараз починаємо вже очищати кишені на зупинках громадського транспорту. Тобто входимо в нормальний режим. Думаємо, що вже завтрашнього дня вулиці, які би були б не посипані або посипані погано, мали би зникнути. В середньому 3-4 пожежі в області трапляється щороку через недотримання правил безпеки. Про це повідомили на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Також ішлося про правила поводження із піротехнічними виробами. Детальніше у наступному сюжеті. 5 нещасних випадків, пов'язаних із піротехнікою, цьогоріч сталися в Україні. Травмувалися 7 людей. Найчастіше такі ситуації трапляються через використання несертифікованої продукції та неналежні умови її зберігання. Щодо пожеж, то статистика свідчить, найчастіше загоряються об'єкти з масовим перебуванням людей, у тому числі культові споруди. Так, з початку року в області рятувальникам довелося гасити пожежі у храмах Тернопільського, Шумського району, міста Борщова. Найбільша частка пожеж цих припадає якраз на святкування новорічних, різдвяних та великодніх свят. Основною причиною виникнення пожеж є людський фактор, а саме нехтування елементарних вимог пожежної безпеки. Незабаром новорічно-різдвяні свята. Управління Держтехногенбезпеки звертається до жителів області із проханням дотримуватися правил пожежної та техногенної безпеки. Ці ж правила – необхідна умова запобігання нещастям на виробництві. На Тернопільщині цьогоріч їх побільшало. Лише в обласному центрі сталося 33 випадки виробничого травматизму, два з яких смертельні. Під час перевірок виявлено 16 680 порушень вимог нормативних актів з охорони праці. Призупинялося 1774 робіт об'єктів, де створювалася аварійна ситуація або була загроза життю та здоров'ю працівників. За незадовільний стан охорони праці, грубі порушення нормативних актів з охорони праці, притягнуто до адміністративної відповідальності 1184 працівники, в тому числі 677 перших керівників. Причини нещасних випадків – ураження струмом, падіння, ДТП, дія рухомих деталей, обладнання. В основному вони трапляються через неналежну організацію праці на виробництві. У Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Полюя уже рік діє інженерно-технічна комісія Тернопільського осередку наукового товариства імені Шевченка. Результатом діяльності науковців став збірник праць, який представили в університеті. Перший збірник праць інженерно-технічної комісії та загалом 7-й том Тернопільського осередку наукового товариства імені Шевченка містить 27 наукових статей. Дослідження у галузі технічних фізико-математичних дисциплін розробили 50 авторів. Знаменність його полягає в тому, що це є перше видання якраз інженерно-технічної комісії, і в цьому збірнику є праці науковців нашого університету з технічних наук, фізико-математичних наук і науковців Тернопілля. Загалом збірник складається із декількох розділів. Це механіка, матеріалознавство, інженерна механіка, математичне, фізико-математичне моделювання в техніці і технологіях, де опубліковані результати останніх досліджень наших науковців. Наукове товариство імені Шевченка створене у 1873 році. За роки його існування чимало тернопільських науковців були його членами і навіть очільниками. Тернопільська область багата досягненнями як в науці, так і
активною діяльністю дійсних членів НТШ, які були уродженцями Тернопільщини. Серед них, от я тут перечисляю, такі видатні люди, як Іван Верхрацький, Володимир Гнатюк, Юліан Гірняк, Станіслав Дністрянський, Марія Деркач, Мирон Кордуба, Володимир Кучер, Володимир Левицький, Степан Рудницький, Зиновій Храпливий, Євген Храпливий, Микола Чайковський. І можна було би ще назвати не один десяток дуже продуктивних науковців, які фактично були відомі в той час у всьому світі. Фізик та винахідник Іван Пулюй також був членом наукового товариства імені Шевченка. Представники природничих наук об'єдналися у секцію та видавали науковий журнал, перший на академічному рівні в Україні. Першим, хто подав свою працю до цього журналу з відповідними термінологічними словничками, це був Іван Пулюй. Праця його називалася «Безпечна стація струмів». До речі, Іван Пулюй був одним із перших членів наукового товариства Шевченка серед представників природничих наук. Збірник праць інженерно-технічної комісії Технічного університету передали обласній бібліотеці, а також у бібліотеки медичного, педагогічного, економічного університетів. Презентуватимуть видання також за кордоном. Члени товариства імені Шевченка переконані, збірник приверне увагу закордонних учених. Кір на Тернопіллі пішов на спад, та санітарних лікарів це не заспокоює. Адже прогнозований на 2012 рік ріст захворюваності на цю недугу, що почався ще в листопаді торік, таки відчувається. Тому і далі до кінця року кількість хворих загалом буде рости, прогнозують медики. Хоча визнають, зараз хворих на кір у нашій області меншає. Хворих на кір набагато менше, ніж було зафіксовано минулого року. У міській санепідемстанції кажуть, ситуація із захворюваністю на цю недугу на контролі. Кращим захистом від хвороби є своєчасна вакцинація, адже захворюваність на кір безпосередньо пов'язана з відсутністю так званого імунітету. В місті Тернополі спостерігається прогнозований ріст захворюваності на кір. За 11 місяців захворіло 215 осіб. За листопад зареєстровано 6 випадків кору. Хворіють в основному це підлітки 15-19 років, дорослі і діти від 1 до 4 років. Планово кір проводиться щеплення, це дітям в 1 і 6 років згідно календаря профілактичних щеплень. Якщо дитина не щеплена, вона, якщо попаде з хворим десь, який хворий на кір, в контакт, вона звичайно буде проконтактує, вона захворіє. Можна провести щеплення пізніше, це згідно теж рекомендації дільничного педіатра в більш старшому віці. Збудник кору – інфекція, поширення якої легко контролюється плановою вакцинацією. У нашій країні від цієї недуги щеплюють однорічних і шестирічних дітей. Ревакцинація здійснюється в 12-16 років, після чого у людини протягом 12-15 років зберігається імунітет до цього захворювання. Слід зазначити, що в групі ризику перебувають люди, які досягли віку 20-30 років. Саме в цій категорії громадян активність імунітету знижена. Кір – це повітряно-крапельна інфекція. Передається при спілкуванні із хворим на кір, при спілкуванні або хворий кашляє, чихає, і через повітря вірус кору потрапляє здоровій людині. Перших 3-4 дні вони досить подібні на гостру респіраторну вірусну інфекцію, і перші діагнози первинні можуть так і стояти, ГРВІ, а вже на 4-5 день появляється характерна висипка. Висипка йде поступово з обличчя, спочатку перший день обличчя, далі тулуб, руки, і на третю добу це ноги, кінцівки. Висипка характерна, крім того, турбує біль в горлі, можливий кашель. Вже тоді лікарі виставляється діагноз кір. Збільшення хворих на кір пов'язане з проблемою своєчасної імунізації. На жаль, відмова від щеплень є проблемою світового масштабу.
З настанням морозів кожного року до лікувальних закладів України звертаються потерпілі з обмороженнями. В Тернопільській області зареєстровано 3 випадки переохолодження, внаслідок яких 3 людей опинилися на лікарняних ліжках. У наступному сюжеті дізнаєтесь, як берегтися взимку. Першими ознаками обмороження є блідість уражених ділянок та втрата чутливості. При таких симптомах місце, пошкоджене холодом, слід зігріти та обережно розтерти сухою нетовстою тканиною. Аби уникнути переохолодження та обмороження перед виходом на вулицю, слід обов'язково поїсти та правильно одягнутися. Треба остерігатися морозів, треба підбирати правильне одіж, треба підбирати правильне взуття. І таким чином тоді можна вберегтися від обморожування. Ну, але в першу чергу я би хотів, скажімо, зазначити, що одежа повинна бути багатослойна. Спочатку повинна бути звичайна полотняна одежа натільна, після того повинно бути шерстяне щось, і вже після того сама верхня одіж повинна складатися з водо- і вітронепроникної одежі. Обличчя повинно бути максимум прикрите, якщо дуже такі великі сильні холода. Голова обов'язково прикрита або зимовою шапкою, або в'язаною якоюсь шапочкою, лижною шапочкою. Мороз та холод менше дошкуляє загартованим людям, але взимку починати загартовування пізно. Людина, яка є загартована, вона готова до різноманітних змін температурних і фактично дуже великого впливу негативного від підвищення температури чи пониження температури для таких людей не є суттєвими. І тому, якщо людина в стані здоров'я і ще крім того має загартований організм, вона досить легко переносить отакі зміни погодні. Якщо ви довго перебуваєте на холоді, не стійте на одному місці, тупцюйте, рухайтеся, це допоможе зберігати тепло. Але найкраще в такі дні не виходити з дому без нагальної потреби. Не втрачати зв'язки із дитинством, радить тернополянам відома композиторка Зиновія Присухіна. Тоді будні будуть щасливими і ближчими до казки. Протягом року вона написала 4 музичних казки для дітей. Про це Зиновія Присухіна розповіла на творчому вечорі. У її трудовій 52 роки загального стажу, а у житті досі трапляються казки. 4 музичних казки, які вона написала, незабаром побачать світ у видавництві «Ранок». Зиновія Присухіна рада, що від своїх учнів навчилася не втрачати дитинство, адже більшість людей з роками змінюється. Стають більш такими консервативними, холодними і по-іншому зовсім сприймають життя. І, власне, коли думаєш про казковий світ, то хочеться жити, хочеться творити. Оцей дитячий світ дитинства, світ казки, розкриває нам іншу сторону нашого буття. Учні Зиновії Присухіної вважають, що ідеальний педагог – той, який вчить не лише фахово, а й допомагає у житті. До нього завжди хочеться тягнутися душею. Я учениця Зиновії Ярославівни. Ми разом працюємо, тому ми зараз ще й колеги. Звичайно, що око прискіпливе, тому тут і відповідальність більша. І хочеться робити все добре, якнайкраще, щоб і вчителька своїм прискіпливим оком також похвалила. Я ознайомилася з її творчістю цього перший рік оцей. І дуже здивувалася, тому що я перед тим не чула, її не знала. Її творчість зараз для учнів такого середнього і старшого класів шкіл музичних. Тобто я думаю, що як дуже гарно би було його взяти в репертуар для музичних шкіл. Присухіна почала писати музику з 1996 року. Це був непростий для неї час, коли жінка переконалась у тому, що людина може бути сильною. Я перенесла таку життєву стресову ситуацію, і мені мама моєї учениці принесла вірш Василя Квасновського «Воскресіння». Я сіла і почала грати. І це було практично моє воскресіння. І я зрозуміла, що я не маю права опускати руки, я повинна бути сильною. І я, між іншим, цьому вчу своїх дітей. Тернопільський футбольний клуб «Нива» йде на зимові канікули до 20 січня. Про це керівництво команди повідомило під час зустрічі зі своїми вболівальниками. Яких змін зазнала «Нива» і з якими сподіваннями розпочне тренування після перерви – дивимось далі.
Побачити весь склад футбольної команди, в тому числі і тренерський, така можливість для вболівальників трапляється нечасто. Проте зал Народного дому «Перемога» не наповнений навіть наполовину. Хоча серед шанувальників Ниви є і дівчата. Мене любить хлопець, тому я люблю футбол дивитися разом з ним. І ходити на матчі Ниви також. Почути про майбутню команду. Які плани на майбутнє керівництво? Що вони планують зробити? Команда з історією і команда, яка вже багато років є флагманом, була флагманом західноукраїнського футболу. Тепер це флагман Тернополя. Ця команда представляє Тернопіль. Звичайно, за таку команду потрібно вболівати, підтримувати усіх починаннях. Зараз знаємо, команда відновлюється, нові футболісти. Ну, побачимо. Я думаю, що якщо буде нормальне фінансування, буде нормальні футболісти, тобто команда буде виступати на належному рівні, переставляти наш край. Зустріч відкрив президент клубу Автанділ Мдінарадзе із пропозицією провести її у дружньому форматі. Хоча сьогодні не дуже багато є болівальників, але я думаю, що зібралися саме ті люди, яким дуже небайдуже наше футбольне життя. І разом з вами сьогодні постараємося трохи підвести ітог нашого першої частини нашого чемпіонату, відверто з вами порозмовляти. Розмовляла насамперед про підсумки футбольного року, який для команди був не досить вдалим. Тернопільська Нива посіла друге місце у першому етапі чемпіонату України серед команд другої ліги. Три програшні матчі підряд спонукали до змін у складі клубу, загальному настрої гравців, їх фізичній підготовці. Не хватало легкості футбольної, не хватало такої, я кажу, риси, що людина швидко думає і швидко приймає рішення. От, і це, мабуть, було саме пагубне для нашої команди. От, але проходив час, і ми бачили, що ці плоди, які ми заложили, цей фундамент, він потихеньку починає давати плоди. І, звичайно, з приходом досвідчених футболістів і Кабанова, і Антонюка, Швеця, ми мали більше можливості вже десь експериментувати з складом, склад став більш рівніший, почалася хороша конкуренція за місце в суставі. Зазнала змін інфраструктура команди. Зокрема, сплатили борги, створили власну юридичну службу, вирішили проблеми із футбольною базою у Великих Гаях. Тому у новому році Нива сподівається обов'язково порадувати своїх вболівальників перемогами. На сьогодні це всі новини. Гарного зимового вечора. Бажаю вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і до зустрічі у наступних випусках «Істей».